Виграти газ у подарунок і спростити собі життя на опалювальний сезон. Хто про таке мріяв? І така можливість з'явилася. «Закарпатгазбут» оголошує акцію. Товариство «Закарпатгазбут» пропонує своїм клієнтам іще одну акцію, яка називається «Рівномірний підключай, газ вигравай». Тобто учасники акції зможуть виграти сертифікати на газ вартістю від 250 до 3 тисяч гривень. Крім того, перші 100 учасників гарантовано отримують по 50 гривень на газ. Тобто кошти будуть зараховані на їхні особові рахунки. У компанії розіграють по одному сертифікату на суму 3-2 тисячі гривень. Два сертифікати на оплату газу на суму 500 гривень та 4 на 250. Участь у розіграші сертифікатів на газ візьмуть всі, хто підключився до тарифу «Твій газ – рівномірний платіж» та сплатив місячну суму протягом червня. У компанії розповідають, підключення до такого тарифу – це вже безпрограшний варіант на шляху до економії. Вигідний тариф «Твій газ – рівномірний платіж» тим, що кожен споживач рівномірно сплачує суму за спожитий природний газ протягом року. Тобто він зменшує це фінансове навантаження в зимовий період і рівними частинами сплачує протягом року до 30 квітня 2022 року, так як діє цей тариф. Станом на сьогоднішній день тариф «Твій газ – рівномірний платіж» вже обрали майже 500 закарпатців. Кожен з клієнтів, який підключився до тарифу, має можливість планувати сімейний бюджет, адже знатиме наперед суму, яку потрібно буде сплатити за газ у кінці місяця. Добереться ваш річний об'єм використання кубів. Ми ділимо на 12 місяців, ну зараз це буде в нас з червня 11 місяців, множимо на 7,99. І у вас є фіксована ціна кожного місяця. То дуже добре, якщо у бідноті, у сім'я біднота, так якщо виграє, то добре. Підключити тариф «Твій газ – рівномірний платіж» можна до 31 серпня. Діятиме він до 30 квітня наступного року. Перейти на тариф споживачі можуть у зручний для себе спосіб – у центрах обслуговування клієнтів чи онлайн на сайті компанії. Ну, грошові сертифікати на сплату газу розіграють 9 липня.